Доброго ранку, друзі! Що ж там нового у зірок в інстаграмі? Даша Астафьєва потішила своїх прихильників напередодні скандальна українська модель та співачка. Так на своїй сторінці в інстаграмі Даша виклала красивий знімок у купальнику зі свого відпочинку в теплих краях і засвітила неймовірний краєвид і свої розкішні форми. Бо де саме, а головне, з ким вона відпочиває, Даша поки що не розсекретила. І геолокації немає. Тільки он пише у пості, що полетіла в приємній компанії книги. Але ж хтось все-таки робить їй там ці гарячі фото в бікіні. Найнеприємніше, що можна запитати у людини, яка на відпочинку, коли ти повертаєшся, прокоментувала Астафьєва. Ну то коли назад, Дашуня? У нас тут саме так гарно засніжило і морозець. Брітні Спірс. Не встигли прихильники 40-річної американської співачки оговтатися від її оголених знімків на свята з квітами і сердечками на інтимних місцях в інстаграмі, як вона вже виклала днями чергові фото в стрінгах без бюстгальтера. То що ж це таке з цієї Брітні коїться, відколи суд звільнив її від опіки батька? Вже ж її пропозицію Сем Асбері зробив, і сини ж підлітки на все це дивляться. Може, все ж таки схаменися, жінко. Час сідниць. Коротко і лаконічно підписала Спірс. Боюсь же навіть уявити, друзі, чого від неї очікувати далі. Девід Бекхем. Свята позаду, як то кажуть, і настав час повертатися до спортзалів. Ну або хто там як тримає себе у формі. Так напередодні легендарний екс-футболіст показав в своєму інстаграмі оголену спину. Усе в татуюваннях. Тобто просто собі показав чоловік, як він старанно підтягується на турніку. Повернувшись до цього, прокоментував Бекхем. А чого ж так мало фото, Девіде? І повернувся б обличчям до своїх затятих прихильниць. Але і так теж гарно. Це ж Девід Бекхем. Віра Брежнєва. Хто куди, а от відома співачка, екс-учасниця гурту «Віагра» гайнула з подружками на Мальдіви. І взагалі там не сумує без свого чоловіка Костянтина Меладзе. І насолоджується сонечком, океаном. Ну і не тільки, адже у них там... А у нас дівішник! Але фото у купальнику поки що немає у Віри на сторінці. Без купальника також. Так що не цікава якась у них дівич відпустка. А Мальдівами в інстаграмі зараз вже нікого не здивуєш. Єгор Крутоголов. І поки хтось на райських островах, ми тут у столиці радіємо снігу. От і відомий український телеведучий, актор, художній керівник Дизель Студіо звернувся в Instagram Stories до своїх підписників і закликає їх брати своїх дітей і гайда кататись на санчатах. Так, ребята, ось що хотів сказати. Погода така, що треба срочно брати. Вот этого вот ребенка, о, точно, ребенка. И на снег его, срочно. У кого нет детей, иду позвоните друзьям, одолжите у них. И срочно на снег. Погнали!